Прошу сідати. Судове засідання апеляційного суду Миколаївської області оголошується продовженим. Судовому засіданні буде розглядатися апеляційна скарга прокурора. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. Апеляційний суд Миколаївської області доставлений конвоєм обвинувачених Долженков та Мінфьода та з'явилась перекладач Денис Сергій Тетяна Миколаївна. Зв'язок з Одеським апеляційним судом встановлено, але немає звукового зв'язку. Тому, хто з'явився до Одеського суду, довести не можна. Неможливо зв'язатись по технічним причинам, так? Так. А що спеціаліст каже у нас? Максим. Немає звуку через різні версії програми. А чого це воно так вийшло? Тоді було раніше, а зараз немає. Змінилися версії програми чи що? В Одесі змінилися. В Одесі змінилася програма забезпечення, так? В Одесі змінилася програма забезпечення. Ну, оскільки нема в нас технічної можливості безпосередньо спілкуватися із учасниками процесу, які знаходяться в апеляційному суді Одеської області, то нема можливості далі продовжити судове засідання. В зв'язку з цим оголошується перерва до 10 вересня до 10 години дня. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень на Куликовому полі з метою повалення державного ладу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.